Курсанти першого курсу Національної академії Державної прикордонної служби України складають присягу на Майдані Незалежності в Хмельницькому. Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Після присяги – церемонія вручення беретів першокурсникам, далі – показові виступи від курсантів академії. На присязі присутні керівництво Державної прикордонної служби України, представники влади міста та області, духовенство. Курсант Артур Пантелеймонов родом з Нетішина Хмельницької області. Мені здається, це зараз саме найцінніше – оберігати державний кордон України, тому вирішив сюди піти. Мати хлопця Алла говорить, їхня родина перейнялась подіями Революції Гідності та війни на Сході. Приймали участь, допомагали армії, ну як всі українці, да, цей період переживали важко. Він разом з нами, да, все це дивився, все бачив з нашого міста, відправляли і сусіди в нас, йшли на війну, і ці привозили, ну, мертвих, да, з війни, і все це було на його очах. Ілля Кулініч приїхав з Івано-Франківської області, вступив на факультет правоохоронної діяльності. Вирішив, ну тому що я просто уявляю себе завжди професії військового і більше мені ні на що на думку не приходило, як військовий. Я завжди був впевнений, що наші військові будуть на варті кордонів України. Софія Марчук з Волинської області до вступу в академію навчалась у військовому ліцеї. Вважає, бути військовою – її покликання. Готувалася дуже довго, особливо фізкультуру. Я бігала дуже часто, старалася вчитись і спортом займатися. Ректор академії Олександр Луцький говорить, із загальної кількості курсантів до академії вступило 63 дівчини. Що стосується факультетів, то на факультет безпеки державного кордону поступило на 180 чоловік, на факультет правоохоронної діяльності – 100 чоловік і на факультет забезпечення оперативно-службової діяльності на 4 спеціальності також поступило 100 чоловік. Заступник голови Державної прикордонної служби України Сергій Сердюк говорить, навчальний заклад має змогу забезпечити навчання відповідно до карантинних обмежень. Технологічний процес на кафедрах наскільки динамічно розгорнутий, що ми можемо дозволити собі різні форми навчання. Додає, очне навчання в курсантів буде проводитись на збільшених відстанях. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. 89 курсантів.